Так, успокойся. Я сломал. А я тоже заработал. Я взломал, от меня хотите. Ты взломал всю машину. Я зараз тебе взломаю. Ты что думаешь, я пенсионер, я тебе шиту кольчу зараз. Секунди. Бійка у 108-й маршрутці сталася близько 10-ї ранку. За словами очевидця, який зняв це відео, в автобус, що прямував з Житомира в Зарічани, зайшов чоловік, який показав водію пенсійне посвідчення. У відповідь пільговик почув вимогу оплатити проїзд або залишити транспортний засіб. Втім, чоловік виходити відмовився, тоді водій силоміць спробував виштовхати пасажира з салону. Після того, як пільговик таки вийшов, водій сів за кермо і швидко поїхав. В облдержадміністрації про ранковий інцидент дізналися від журналістів. Кажуть, від пасажира скарги до них не надходили. І зазначають, що проблема виникла тому, що перевізник не отримує компенсації за перевезення пільговиків. Водій не має права застосовувати фізичну силу до пасажира. Але, знов таки, я не готовий там на даний час щось вам конкретно казати, ну, що міг образливо сказати той самий пасажир в бік водія, що могло викликати таку от реакцію, про яку ви кажете. Законодавець не передбачив ні в 16-му, ні в 17-му році субвенцію на відшкодування за перевезення пільгових категорій пасажирів. Ми, як обласна державна адміністрація, неодноразово звертались до центральних органів виконавчої влади, до Верховної Ради, Кабінету міністрів України стосовно того, щоб вони надали роз'яснення, яким чином діяти нам в даній ситуації. Відповідно від всіх тих відповідей, які ми отримали, і саме от від Міністерства фінансів України, вони зазначають, що на даний час розпорядників коштів за відшкодування за перевезення пільгових категорій пасажирів можуть виступати органи місцевого самоврядування у межах наявного фінансового ресурсу, який в них є. На даний час в мене є тільки інформація, що конкретно по 108 маршруту селищна рада на початку ще цього року, там була утворена об'єднана територіальна громада, вони уклали з перевізниками, які працюють на 108 маршруті, договір на відшкодування їм за перевезення пільгових категорій пасажирів. Але виключно тільки тих, які мешкають чи проживають на території об'єднаної громади. Місто має заключати договір. Якщо місто не заключає, пільговік не їздить туди.